У нашій студії зараз концентрація справжньої краси, жіночого шарму, просто зашкалює. Отже, увага. Так, ви побачили нашу гостю. Це Олександра Яремчук, переможниця Міс Україна 2021. Доброго ранку, Саш. Доброго ранку. І Вероніка Щипцова, голова конкурсу Міс Україна 2021. Доброго ранку. Доброго ранку. Дівчата, дуже дякую, що ви сьогодні почали ранок у нашій компанії. Давайте одразу, Саш, давай почнемо з тебе. Ти мені скажи, от як це, от які відчуття ти Міс Україна 2021? Насправді, дуже важлива місія, але це дуже хвилююче, і я до цих пір не можу повірити, що дійсно я змогла стати міс України. Клас. Ну, ми, звісно, доєднуємося до привітання, це прекрасно, дякую. Це чудовий титул. Вероніка, наскільки було складно обрати переможницю? Цього року до річниці конкурсу «Міс Україна» розширює горизонти і конкурс поїхав великим туром країною, і таким чином збільшив аудиторію, учасниць ще більше, аж на 20-30%. І обирати було надскладно, адже більше дівчат прийшло на кастинг, більше вибір, а наша країна, як відомо, багата українськими красунями, розумницями та лідерами, які стають провідними лідерами в різних галузях своєї діяльності. Зараз ми готуємо Сашу до міжнародного конкурсу «Міс світу» і вже за 3,5 тижні вона вирушить представляти Україну на міжнародній арені. Так, хотілося б уточнити, є інформація, що заявок на конкурс подавали десь більше 20 тисяч українок. Так. Скільки, яка цифра була? Зараз точно не назву, але понад 20 тисяч. І ми проводимо кастинг на протязі цілого року. Окрім того, рік тому конкурс був відмінений через пандемію. Саме тому кастинг продовжується понад 2 роки, тому велика кількість оброблених анкет. І крім того, великий тур країною, він приніс багато гарних дівчат, яких ми віднайшли у різних містах та містечках України. Саша, наприклад, з Вінниці. Так, Саш, ну давай тоді повернемося трішки до Пуерто-Ріко. Які відчуття? На що розраховуєш? Насправді, звісно, розраховую на перемогу. Так. Але головне спробувати свої сили, познайомитись з дівчатами з різних країн. Це класний досвід, класні емоції. І будемо спробувати свої сили, щоб перемогти. Так. Ну, дівчата, я знаю, що от просто судячи з життя, коли людина на щось наважується, це такий, знаєш, досить важкий крок емоційно. Коли ти наважилася брати участь у конкурсі «Міс України»? Я насправді 3 роки наважувалась. І пощастило на третій? Так. О. Я тільки на пандемії вирішила подати заявку та прийшла на співбесіду до конкурсу «Міс України». Так, Вероніка, я знаю, що одною з таких вагомих переваг конкурсантки є благодійність. Це правда? Так, звичайно. Все це корелює з конкурсом «Міс світу», адже всі наші правила повністю відповідають правилам «Міс світу». Для них дуже важливо, щоб дівчина займалась благодійністю, адже порівнювати 100 учасниць з різних куточків світу дуже важко. Зовнішність у всіх різна, і порівнювати за такими примітивними параметрами вже давно ніхто не практикує. Саме тому частіше за все порівнюють благодійні проекти. Також у кожної з наших учасниць є свій благодійний проект. Зараз ми вже розпочали підготовку і знімаємо відеоролик про благодійний проект Олександри, який буде презентований на «Міс світу» обов'язково. Так, а ми зараз можемо привідкривати запису? Ні, трошки пізніше. Ми оприлюднимо всю інформацію про благодійний проект. Так, добре. Ну, ми будемо тримати руку на пульсі подій. Веронік, скажи, будь ласка, є відомості, що от ювілейний конкурс «Міс Україна», він кардинально відрізнявся від конкурсу там 2018. Які головні відмінності? По-перше, цього року ми запросили іноземне журі. Так. Це іноземні зірки, які допомагали нам обирати найкрасивішу, найдостойнішу, найблагодійнішу, найкращу дівчину України, яка потім поїде на «Міс світу». Це, по-перше, Джейкоб Арабо, який створив, до речі, нову корону вперше за більше ніж 15 чи 20 років була змінена корона, яка раніше передавалася з рук у руки. Тепер це була нова корона від Джейкоба Арабо вартістю понад 3 мільйони доларів. Також Йохан Нільсен – це міжнародний мандрівник. Сінді Бруна – це французька модель, топ-модель, яка опікується фондом, який піклується про жінок жертв насильства. І ще багато інших. Сімон де Пюрі – багато іноземних членів журі. Звичайно, ми поїхали туром країни і допомогли більшій кількості дівчат стати учасницями конкурсу «Міс Україна». І, звичайно, це абсолютно новий формат шоу.
Я ще, всі, хто дивився деякі сторіс або бачив нас у соцмережах, всі просто вражені рівнем шоу, наскільки за 30 фіналів так. Ми пішли вперед і повністю змінили концепцію. Вже дуже скоро, цієї п'ятниці, ми побачимо ефір і всі будемо спостерігати за перемогою Саші. Так, це буде прекрасно. І от якраз, Саш, до тебе запитання. Ти коли подавала заявку на участь от саме цього року, ти розраховувала на перемогу? Чи звісно, ні. Звісно, ні. Я насправді вирішила спробувати свої сили, можливо, перейти якийсь бар'єр своїх страхів. Це публічність, це боязнь сцени. І все, але я насправді взагалі не надіялась на перемогу. Ну, а правда, як кажуть, що от такі великі конкурси, значні, вони прям, знаєш, сильно загартовують, щоб потім вже нічого не страшно. Так, тут потрібен дуже сильний характер. Так, добре, тоді скажи, який найголовніший свій бар'єр ти переступила? Напевно, зараз давай даючи інтерв'ю. Даючи інтерв'ю, так. Неочікувано. Так. Вероніка. Є один важливий момент, і він досить таки провокативний. Є стереотип, що на таких конкурсах, коли саме дівчата між собою змагаються, є, знаєш, така різна конкуренція. Або якось емоційно надламати, або ще щось зробити. Як взагалі було на цьому конкурсі? Чи було все нормально? Насправді, завжди конкурси краси, вони оповиті якимись стереотипами. Але найчастіше це абсолютна невідповідність реаліям. І конкуренція, вона присутня лише у здоровому глузді. Тобто, хто красивіше пройде, хто гарніше презентує свій благодійний проєкт. Ну, тобто, це жива конкуренція, яка присутня у будь-яких колективах, трудових чи будь-яких інших, але жодних нестандартних моментів, типу підсипати скло у туфлі, такого не було і бути не може. Я не знаю, хто це придумав, напевно, непоганий маркетолог. Знаєш, люди говорять, їм потрібен якийсь привід для того. Звичайно, але в нас в конкурсі конкуренція лише здорова, яка допомагає дівчатам рости і розвивати. Взагалі, я вважаю, що конкурс «Міс Україна» в першу чергу дає можливість дівчатам розвивати в собі лідерські якості, ставати «Міс Україна», щоб переборювати свої комплекси і вражати всю Україну, ставати прикладом для майбутніх маленьких дівчат. До нас на конкурс «Міс України» завітали міні-принцеса. І вони абсолютно з захватом дивляться на Сашу і мріють бути, як вона. Вони приходять, щоб взяти за приклад і потім наслідувати Олександру і наступних переможниць. Так, Саш, ну ти виходить зараз в центрі уваги. І у тебе є прекрасна можливість змінити цей світ на краще. Це я все ж таки намагаюся підвести до того, що на Пуерто-Ріку буде презентований благодійний проєкт. І от який би меседж ти хотіла б дати глядачам всій Україні? Ну, розпочну з того, що мій благодійний проєкт був направлений на пологові будинки. Так. Я була за комфорт для жінок та за здоров'я дітей. Тому, напевно, я буду розвиватися в цьому напрямку. Але, можливо, виберу інший проєкт, який розвивали наші дівчата протягом періоду конкурсу, та який вони захищали в таборі. Тому що в нас було багато дійсно класних та достойних проєктів, які, можливо, будемо разом з учасницями їх розвивати. Ну, скажи, будь ласка, тоді питання ще до тебе. Чи була... Були якісь сутички, суперечки з дівчатами? Чи проходило все нормально? Тому що це дівчата, це краса і це конкуренція. Так. Ні, насправді все було чудово. Ми підтримали одна одну, ми всі гарно спілкувалися, ми дружили. Але так, після конкурсу деякі дівчата просто показали себе з іншої сторони, але ми просто не спілкуємось. О, ну це, знаєш, це досить таке мудре рішення. І хотів би запитати ще, от наскільки я можу себе зараз якось хоча б наблизити до цього конкурсу, так? То важко перебороти хвилювання, коли ти виходиш на сцену і вирішується, це, можливо, доленосний такий от випадок. Як перебороти свої емоції, хвилювання? Просто потрібно зрозуміти, що шляху назад немає. Ти так. Вже вирішила спробувати, треба йти до кінця. І ти сама найкраща, і потрібно повірити. І насправді саме головне – це підтримка твоїх близьких, твоєї сім'ї, родини. Клас. Вероніка,
Не можу не уточнити, було багато конкурсанток, так, і дівчата різні. І от особливо, чи є такий момент, що якщо дівчина там не потрапила на призове місце, так, але її помітили, і вона там на наступний конкурс може вже трішки бути привілегійованою, тобто її просто покличуть. Чи все ж таки потрібно буде починати з самого початку цей шлях? Насправді всім учасницям конкурсу «Міс Україна» ми допомагаємо протягом року. Наприклад, вчора ми запропонували 3 чи 4 дівчатам гарні модельні контракти, за допомогою яких вони зараз отримають роботу і будуть працювати моделями. А з приводу конкурсу, звичайно, вона може прийти на загальних основах та прийняти участь знову, якщо та чи інша переможниця або учасниця не представляла Україну на міжнародній арені в рамках «Міс світу», «Міс земля» та «Міс інтернешнл». Але, звичайно, це буде на загальних основах. Я зрозумів. Наскільки зараз от іде інтенсивна підготовка до Пуерто-Ріко, і чи ми можемо розкривати якісь таємниці, можливо, що буде в підготовці? Сьогодні в Саші фотосесія для міжнародного конкурсу «Міс світу». Всі сьогоднішні зняті фото будуть опубліковані на сайті «Міс світу» і будуть використовуватись в промо України на міжнародному конкурсі. Також Саші зараз ряд інтерв'ю, де її безкінечно розпитують про перемогу та про участь у «Міс світу». Звичайно, ми знімаємо відеовізитку, де вона розповідає про Україну, про себе, про свої цінності, моральні погляди, лідерські якості. І от такий графік у нас мінімум на 3 тижні, і потім ми урочисто проводжаємо Олександру в аеропорту з усім комітетом, з багатьма учасницями, великим українським ком'юніті, проводжаємо її до Пуерто-Ріко. Тобто підтримка буде така, основна, постійна, сильна, постійна. Так. Постійна, регулярна, а потім ближче до конкурсу я обов'язково получу до Олександри та буду її підтримувати вже саме там, в Сан-Хуані. Так. Ну, тоді не можу також не згадати один такий момент. «Міс світу» – це, ну, неймовірно крутий конкурс, так? І багато учасниць з усього світу. Чи є якісь основні моменти, на які ви робите ставку, щоб все-таки Україна отримала перемогу? Перш за все, для них найважливіше – це благодійність. Перемагають дівчата з крутими благодійними проєктами, з лідерськими якостями. Дуже важливо, щоб Саша про себе яскраво заявила з самого початку. Конкурс талантів також дуже важливо, адже якщо дівчина перемагає «Міс світу», вона протягом року подорожує з організацією «Міс світу» по всьому світу. Клас. Саме тому вони обирають ту дівчину, яка зможе також плідно працювати у комунікації з їх оргкомітетом. Звичайно, робимо акцент на талант, на благодійність і на гарну англійську, адже без англійської неможливо правильно презентувати себе та нашу країну. Тобто, виходить, це буде от не якийсь підготовлений спіч, а саме вже імпровізація? По-перше, звичайно, ми підготуємо Олександру по всім параметрам, які ми знаємо, але, звичайно, це буде також імпровізація, адже в побутовому житті вона буде спілкуватися з головою конкурсу Ерікою Морлі, і Джулією Морлі, перепрошую, і, звичайно, вона також буде презентувати Head-to-Head Challenge, це інтелектуальний конкурс. Так, ну, тоді не можу не запитати про талант-шоу, чи талант-конкурс. Ми можемо про це казати? Можемо трошки розповісти. Ну, давайте трошки, бо ж цікаво усім глядачам. Саш, чим будеш вражати на «Міс світу»? Ну, скоріше за все, це буде танець, так як я займалася 10 років танцями. Так. Я вважаю, що це буде найкращий вибір. І які напрями ще не вирішили, ми зараз думаємо. Угу. Зрозуміло, танець – це вже, ти знаєш, чудово. Вероніка, коли дівчина отримує такий титул, як «Міс Україна», наскільки сильно це змінює їх життя? Які складнощі? Давайте спитаємо в Олександрі. Тут таке двояке було запитання, ну добре. Давайте спочатку в Олександрі її доповню. Наскільки кардинально змінюється життя, коли ти носиш такий серйозний титул? Змінилось поки на всі 100%, тому що в мене наче з'явилась друга моя робота. Так. Я завжди в офісі, в мене максимально насичені дні, підготовка до конкурсу, інтерв'ю. У мене все розписано просто в календарику по годину. Але як буде далі, побачимо. Так, ну тепер давай, наскільки змінюється життя? На мою думку, кардинально, тому що після перемоги «Міс Україна» вона несе більш лідерські функції, аніж більше належить сама собі. Вона постійно перебуває на інтерв'ю, фотозйомках, відеозйомках, аби потім вже поїхати на «Міс світу» і представляти Україну. Це найголовніша її мета на найближчий місяць, а якщо бути точно, то на 2, бо
Міс світу відбудеться 16 числа. Це дуже-дуже скоро, нам потрібно підготуватися. І саме тому всі сили, весь ресурс буде витрачений на це. Олександра жаліться, що навіть води їй випити не даємо, бо нема в неї часу. Так. Такий насичений навіть не встигає поїсти, насправді. Так, дуже насичено. До речі, ви так згадали цікаво про поїсти. От чи правда, що моделі, вони завжди сидять на дієтах? Чи все-таки ж нормально можна харчувати? Я ніколи не сиділа на дієтах. Так, тобто це просто конституція тіла така. Так, в мене така генетика, в мене такі батьки, і саме по собі така, я ніколи не відмовляла собі в їжі. Насправді, я дуже худо на нервах, але також дуже швидко поправляюся. Так, я зрозумів. Мене цікавить, от, наприклад, зараз якась глядачка хоче там на наступному році брати участь у Міс Україна. От наскільки важко буде їй підготуватися, Саш, з твого досвіду? В кожної є шанси, якщо вона красива, вона розумна, вона знає, як себе подати, представити. Це доглянутість, в першу чергу. Займатися спортом, правильно харчуватися і займатися благодійністю. Так, щоб вразити організаторів, щоб отримати ось цю можливість бути на сцені, якими якостями повинна володіти майбутня учасниця? Вона має бути потенціальним зразком для наслідування. Вона має пропагувати здоровий образ життя, вона має мати гарну українську, має мати гарну англійську мову, вона має долучатись до благодійності або, наприклад, спочатку думати про це, тому що ми часто допомагаємо і направляємо дівчат, якщо навіть вони ще до цього не займалися. Але дуже цінується, якщо дівчина вже займалась якимись невеличкими благодійними проєктами. І, звичайно, вона має вміти презентувати себе, адже одразу після шоу Олександра пішла на інтерв'ю, і часу на підготовку було мінімум. Потрібно вміти гарно презентувати себе, знати, про що говорити, як відповідати на каверзні питання журналістів. Так. І це все неможливо навчитись цьому всьому за одну ніч після коронації. Потрібно бути підготовленим до цього заздалегідь. Я зрозумів. Дівчата, дякую, що ви почали ранок у нашій компанії. Ви чудові, Саш. І ще раз вітаємо тебе. Дякую. Ну, і, звісно, тримаємо руку на пульсі події, що ж там буде відбуватися в Пуерто-Ріко. Ну, мій голос точно за тебе і всього нашого каналу. Дякую. Так. І будемо чекати тебе після конкурсу у нас в гостях. Надіюсь, перемогою. 100%. Я вірю на 100%. Я вам дякую за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на канал «Правда тут», тому що матеріалу там багато. А ще буде приємніше, якщо ви залишите свій коментар і скажете, що вам подобається, чого вам хотілося ще дізнатися у нашому ранковому ефірі. Скоро зустрінемося!